Вітаємо вас, друзі! В ефірі програма «Це вас хвилює» в студії Нелі Толмач. Традиційно о цій порі ми присвячуємо нашу зустріч найактуальнішим питанням освітянської сфери. Новий навчальний рік стартував, і вже сьогодні ви можете визначити, наскільки психологічно ваша дитина готова до навчального процесу. Які ж фактори впливають на готовність дитини до навчання? Які фактори впливають на процес його адаптації до школи, до навчального процесу? Саме про це сьогодні ми і поговоримо з методистом лабораторії практичної психології, соціальної роботи та інклюзивного навчання Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Мариною Мерзлою. Марино Миколаївно, доброго дня. Доброго дня. Я дякую вам, що ви сьогодні з нами. І насправді дуже актуальне питання піднімається, тому що від психологічної адаптації залежить, в принципі, все життя дитини, не лише його процес, сам процес навчання. Отже, давайте поговоримо про психологічну готовність дитини до школи і про її критерії вимірювання її. Як можна оцінити, готова чи не готова дитина до школи? Доброго дня ще раз. Хотілося б підняти цю тему саме на початку року навчального, тому що стартувало вже учбовий процес, всі дітки пішли до школи, і саме зараз, здається, починається діагностика дітей готовності до школи. Але якщо батьки віддавали свою дитину до дитячого садочку, вони знають, що психолог починає цю підготовку ще з дитячого садка. В цей момент починається діагностика дитини за різноманітними діагностиками, після чого бажано, щоб дитинка, яка йде до першого класу, зустрілася з першою вчителькою, щоб до рук першої вчительки передала саме вихователька, яка була найдорожчою, найвпливовішою старшою особою, да, яка була протягом всього цього часу дитини навчання. Бажано віддати до вчительки з рук в руки, показати клас, і щоб дитинка прийшла туди не як у щось нове, неопізнане, чуже, тому що ми з вами розуміємо, коли ми йдемо до якоїсь нової новобудови, до якоїсь сфери, до когось в гості, ми завжди хвилюємо, у нас тьохкає серце, ми думаємо, як буде, що буде, а дитинка, вона мала. В нас же адаптаційні процеси, вони вже соціалізовані, вони вже вироблені, і ми вже можемо керувати власними емоціями, своєю поведінкою, а дитина цього ще не вміє і не розуміє. Є декілька критеріїв готовності, так, дитини. Є особистісна, мотиваційна її ще називають. Її визначають за діагностикою мотивації, рівня мотивації. І ну, психолог, там є ряд картинок, які він показує і ставить рівень. Не можна, хотілося б зразу сказати, не можна визначити за однією діагностикою або за якимось одним процесом, пам'яттю, увагою або мисленням, сказати, що якщо пам'ять дитини на низькому рівні, значить вона не готова до школи. Ні, цього не можна. Це комплексна робота, яка діагностує і пам'ять, і зорову пам'ять, і слухову. Наприклад, на слухову пам'ять 10 слів, на зорову впізнай фігуру, увага, коректурна проба, моторика руки, графічний диктант. Наприклад, психолог може також під час ПМПК, також відбувається діагностика дітей готовності, попросити дитину ось таку просту експрес-діагностику. Називається вправа «Перемога ріжки». Угу. Дитина просить показати «Перемога», ось так. Угу. І коли кажуть психолог ріжки, вона робить ось так. Угу, угу. І ось, якщо дитина без приєму, перемога ріжки, давайте з вами, я давайте буду казати, а ви будете робити. Давайте. Перемога. Перемога. Ріжки. Ріжки. Перемога. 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 Ага, бачите? Перемога. Так, перемога. Ріжки. Ріжки. Перемога. Перемога. Ріжки. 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 Бідна дитина, хочу сказати, тому що це дуже добре, коли поряд сидить вихователька, яку знає дитина, і вона розраховує на те, що все буде добре, тому що Марію Іванівну знаю. А сидить нова якась тьотя і каже «Перемога ріжки», то складний процес, тому що неопізнане все. Процеси саме гальмування домінувати над процесом безумовно. І не готовності до того, що зараз буде якийсь такий суворий іспит, тому що швидко треба реагувати. Дорослі
доросла людина не відразу, да, увійде у цей темпоритм. Оця така проста діагностика дає можливість дізнатися, наскільки сформована моторика руки, наскільки дитина буде подальшому гарно встигати у письмі, а також взагалі ліплення. Якщо у дитини погані моторика, то бажано, це впливає також і на мислення, і на самооцінку дитини. Тому що коли ми розуміємо, дитина не встигає, якась із сфер, да, готовності дитини інтелектуальна ще є, і є емоційно-вольова. Інтелектуальна – це весь кругозір дитини, все, що вона знає про себе, про оточуючий світ. Якщо казати про емоційно-вольову, це темперамент, самооцінка, все, що стосується тривожності, на якому рівні. Ось, щоб діагностувати тривожність, використовують ось таку діагностику. Давайте зробимо зауваження і звернемо увагу тих батьків, які діти наступного року йдуть до школи. Якщо серед глядачів є такі, зверніть увагу, тому що ця діагностика, вона дуже проста. І ви можете перевірити самі, особисто, ступінь готовності своєї дитини до навчального процесу. І якщо бува щось не так, ви зможете їй допомогти вже вдома, наскільки полегшиться весь цей процес. І ось ще один як варіант. Так, це діагностика на самооцінку. Пропонується дитині фігурка дівчинки або хлопчика, в залежності від статі. І просять дитину поставити на найвищій сходинці. У нас найкращі дітки, які добре вчаться, добре все вміють, мамі з татою допомагають, слухняні. На найнижці дітки, які погано вчаться, капризують, вередливі, сваряться. А на середній дітки так собі. Інколи, і те, і те. Да, інколи і сваряться, інколи і слухняні. І от просять, постав себе, до яких діток поставить тебе мама? Дитинка, наприклад, каже, сюди мене поставить мама. Бо інколи вона свариться, що я там щось не роблю. Да. А тато мене поставить на найкраще, бо він каже, ти мене найкращий спортсмен, наприклад. А дідусь, бабусі поставлять сюди, бо я до них рідко приїжджаю, вони кажуть, що вони мене за це не люблять, наприклад. Різні у нас дідусі з бабусями бувають. І після цього загальнюється сума на... Тобто переважання яких сходинок у дитини є. Якщо дитинка в молодшому дошкільному віці ставить себе на найвищу сходинку, це завищена самооцінка. Тому немає нічого поганого для такого віку. Для них це характерно, тому що ми знаємо, що ми їм часто кажемо, ти найкращий, ти все зможеш, ми в тебе віримо. Тобто це нормально. Якщо дитина в такому віці ставить себе на найнижчу сходинку, треба замислитися, це занижена самооцінка або досить високий рівень домагань у батьків до дитини. Ви бачите, дійсно, саме у цей період ми говоримо не лише про готовність дитини до школи, а готовність до соціуму, до введення себе як особистості в соціум, як ти сам себе розумієш. Дитині 6 років, але вже який ступінь уяви і як вона сама себе відчуває у цьому світі, це вже є, це проявляється. І якщо бува щось не так, треба вчасно зробити певні висновки і звернутися до професіоналів за допомогою, якщо дійсно щось не так. А якщо все прекрасно, то і прекрасно. Так, і якщо ви бачите, що дитина не встигає за чимось, або в неї є якісь проблеми, не треба того замовчувати, тому що ви повинні розуміти, чим раніше діагностуються будь-які відхилення, тим краще їх коректувати. Подолати. Так, тому що дитина більш лабільна у молодшому віці, вона більш все сприймає швидко, вона просто схватує на люту, що кажуть. Тому бажано проводити, сходіть до психолога. Якщо дитинка погано розмовляє, не чекайте 8 років, бо дідусь з бабусею сказали, що вона виговориться. Сходіть спочатку до логопеда, можливо, потрібно корекційні заняття, можливо, треба підрізати язичок, тому що коректувати мову у 10 років набагато складніше, кажу з власного досвіду, тому що ті дітки, які скористалися моєю рекомендацією, так, і їм в 4-5 років зробили корекцію, вони майже не залишилися вад. А ті дітки, які намагалися скоректувати 8, все ж таки вади мовлення залишаються. Так, давайте далі йти. Отже,
ми можемо далі проаналізувати готовність дитини. Дитина готова до школи, як швидко відбувається адаптація, і не готова, як повільно відбувається адаптація, і які, ну, послідовності, і які закономірності тут можна провести. Дивіться, якщо дитинка, в неї гарна мотивація, вона хоче йти до школи, тому що хоче бути дорослішою, вона хоче бути розумною, в неї прагнення стати якимось президентом навіть, якщо добре, в дитини є мотивація до навчання. Це досить добре. Якщо в неї є такі труднощі, вона не хоче, вона капризує вранці, не хоче йти до школи, не їсть. Можливо, це стрес, який відбувся через непоступовий вхід до нового середовища. Тому що ми повинні розуміти, що адаптація буває у першому класі, у п'ятому, у десятому. І в кожному віковому етапі це певні особливості у зв'язку з віковими, да, особливостями дитини. Але адаптація буває і у зв'язку зі зміною навколишніх умов. Наприклад, дітки, які в нас переселенці, вони приїхали до нової школи, в них також відбувається процес адаптації. І також вони повинні бути під наглядом, за ними треба спостерігати і також надавати їм таку саму підтримку, розуміння і відчуття любові і того, що вони потрібні, і надавати їм якихось завдання, залучати їх до суспільної діяльності, давати можливість висловитися, тому що такі діти потребують, вони не знають, чого очікувати від нового колективу. Треба виховати це у цих дітей, щоб вони відкрилися, і оточуючи середовище, робити якісь корекційні заняття щодо залучення цієї дитини. Якщо ми кажемо про маленьку дитину, яка йде до школи, в неї, можливо, якщо відбувся такий різкий стрес, то можуть відкластися на психосоматичному рівні в дитини боліти голова, шлунок. Чому так відбувається? Тому що всі процеси – це нервові процеси. І якщо ми хвилюємося, у нас стрес, то відбувається швидке дихання, так ми бачимо, або пітніють руки. Серцебиття. Це все зв'язано. Тому і на такому ж рівні пов'язані всі інші наші органи, всі інші системи зі стресом. Ось чому може бути, що дитина все добре, ввечері гралася, а на ранок каже: мама, в мене болить шлуночок, або в мене болить голова, бо йому треба йти до школи. І це не значить, що людина, дитинка, ну, як і Вередує, не хоче йти до школи. Не, можливо, насправді на психосоматичному рівні болить це все. Тому потрібно звернутися до психіатра і знайти причину, чому цей стрес, чому дитина не може його подолати і чому йому некомфортно в цьому середовищі. Або вчителька, мама така м'яка, спокійна, а вчителька різка, каже наказовим тоном, і для дитини це стрес. Можливо, в класі він не ходив до дитячого садочку, а тут велика кількість дітей, і це також для нього стрес. Треба знайти оцю причину і викорінити дезадаптацію. Дезадаптація – це процес зворотній адаптації, коли у дитини йдуть всі побічні ефекти, які можливі від поганого процесу адаптації. Багато цікавого і потрібного сьогодні звучить, лунає в нашому ефірі, тому що за загальним рахунком процес адаптації проходять всі діти. Просто сьогодні ми робимо акценти на таких перехідних етапах. Перший, п'ятий і десятий клас. Кожна дитина 1 вересня проходить процес адаптації, тому що вона гуляла 3 місяці, вона відпочивала, і тут зранку о 7-й годині треба піднятися, а ввечері треба зробити уроки, і йде процес навантаження. І тому процес, звісно, він полегшується залежно від того, наскільки батьки уважні до своєї дитини. Саме батьки, я наголошую на цьому, тому що найвнутрішні, найтонші проблеми, які або ситуації, які відбуваються з дитиною, бачите лише ви, шановні батьки, незважаючи на те, що всі ми працюємо, всі ми зайняті, але помітити, що відбувається з вашою дитиною, це просто святий обов'язок, тому що це якість життя наших дітей і, по суті, справи їх майбутнє, наскільки вони будуть здоровими, успішними, адаптованими до загального процесу. Так, хотілося б додати до вас ваших слів, щоб батьки розуміли, що вчителі вчать,
лікарі лікують, а саме батьки задовольняють потребу у любові, повазі, увазі, і так, повазі, так. Увазі, так. Тому не треба це повноваження свої перекладати на когось і думати, що вчителі повинні навчити, організувати учбову діяльність, сприяти розвитку вашої дитини, але ж не забувайте про свої певні прямі обов'язки, тому що наші діти то є наші діти, і нікому більше, ніж нам, вони не потрібні, то є такі прості істини. Давайте, отже, оскільки ми вже підняли тему родини, поговоримо про те, як, можливо, певні рекомендації ви надасте щодо спілкування батькам стосовно взаємодії з дітьми в процесі адаптації. Які форми мають бути? Можливо, це просто спілкування, якісь бесіди задушевні, можливо, це ігри, можливо, тут взагалі щось інше. Хотілося б зразу сказати батькам, не хвилюйтеся, процес адаптації не мине за одну годину, за один день і навіть за один місяць. Він може відбуватися протягом півроку. Тому це нормально, якщо ваша дитина і капризує, можливо, вона до себе привертає увагу. Більше уваги. Так, сядьте, пограйте. Якщо, можливо, в неї вона на уроках не слухає, можливо, вона просто не встигає у зв'язку зі своїм типом темпераменту або із тим, що в неї моторика погано розвинена. Так? Можливо, різні моменти, але ви, як батьки, знаєте свою дитину якнайкраще. Сядьте і поговоріть з нею, спитайте. Кожного дня питайте, що в школі. Якщо дитина відмовляється говорити, що в школі, якщо вона відмовляється розповідати, деталі, що було, з ким вона спілкується в такому молодшому віці, то треба розуміти, що це є таким стресовим моментом, який вона від себе відганяє, відсторонює і не хоче до нього повертатися. Тому ви, як батьки, повинні розмовляти з дитиною, спостерігати, що в дитині змінилося, як вона себе поводить. Перш за все, якщо це першокласники, це постійний супровід, допомагати у виконанні завдань. Не за дитину виконувати, а саме допомагати. Допомога, так. А давайте звернемо увагу на педагога, яку роль тут класний керівник виконує. Тому що у цей момент дуже важливо, наскільки дитина буде довіряти класному керівникові, бо це друга матуся. І ось шлях спілкування мама-дитина і тут класний керівник. Коли варто все ж таки звертатися до вчителя і коли мамі треба впоратися самою з поставленою метою? Якщо ви бачите, що дитина, в принципі, інколи капризує, але немає таких якихось категоричних, і дитина вам довірливо розповідає все, що відбувається, зі своїми проблемами ділиться, тоді ви знаєте, що можете впоратися це з цим. Але якщо відбулися стресові ситуації в сім'ї, наприклад, втрата когось з близьких, або ви зобов'язані прийти до класного керівника і розказати про це, щоб вчителька знала, з чим пов'язані. Не просто дитина бешкетує на уроці, і вона свариться і каже, що не можна, нотації якісь читає, а вона повинна розуміти, що у дитини стрес, і в цей момент, якщо вона бачить, що дитина нудиться на уроці, дасть якесь завдання, щоб попередити цей процес, коли вона вже почне порушувати поведінку. Індивідуально тут підходити. Так, індивідуально. Якщо вчителька, вона бачить, що дитинка, ось ця повільно встигає, ось ця більш швидко, вона також знайде індивідуальне заняття для дитини, організує їх позаурочну роботу, якісь не просто це початкова школа або в середній більш важко, а в початковій школі можна організувати фізкульт-хвилинки, можна організувати на перервах розвивальні вправи, ігри, в яких діти будуть пізнавати навколишній світ і вчити взаємодіяти один з одним. Якщо вчителька буде йти в учительську на перерві, а діти граються, як самі знають, то це вже питання до вчительки, до її кваліфікаційної категорії. Зрозуміло. Давайте поговоримо про роль психолога, тому що це як допоміжна така величезна ланка, роль психолога у процесі дезадаптації, яка відбувається робота, на що треба звертати увагу батькам у роботі психолога для того, щоб не завадити цьому процесові.
Дивіться, сам психолог, в нього процес готовності, адаптації, це все буде поетапно. Спочатку йде діагностика. Ось, наприклад, на мислення, да, діагностики є. Вправа є нісенітниця, де дитині пропонується малюночок, і щоб вона знайшла, що саме на малюнку не так. Зайве. Або так? Ось, така, ось такий малюночок. Давайте подивимося. Тому що тут цікаво, насправді, батькам роздивитися, що ж відбувається. Спочатку батькам треба розібратися, які натяки надаються, так? А потім вже надаємо завдання дитині. Також є ось така, бачите, вона панель називається, з прорізами. І є багато розкиданих таких малюнків. Це ніби як пазли, да, нинішні. Але це діагностика, за якою психолог може скласти вивід і надати рекомендації. Дитина повинна за той чи інший проміжок часу, не кваплячись, але заповнити всі пусті місця і зрозуміти, наскільки дитина може вставити, зрозуміти, що від чого, і також, як дитина вставляє, гарна в неї моторика, чи її важко вставляти в ці пусті місця. Також є методики, ось що діти тут роблять? Відібрати малюночки, де дитина працює, де дитина грає. Щоб вона розуміла, що праця, а що навчання. Щоб відділяла гру від навчання. Тому що молодший шкільний вік – це, перш за все, гра. Учбова діяльність основана на грі, але не треба забувати про те, що дитина повинна і навчатися. А такі шапочки гарненькі, це для чого? Це вже корекційна робота. Після діагностичної роботи йде в нас корекційна робота. Корекційна робота, чи це у нас дитинка тривожна? Ми за діагностикою Амен і Темпл дізналися, що дитина тривожна. Ми запрошуємо її... Даємо помалювати, порозмовляли з нею, потім сказала, дивись, які в мене гарні фігурки, а знаєш, як ними гратися? І їх вдягаєш на пальчик, ось шапочки так такі, так, на пальчики. А не вибери, хто тобі з них подобається. Так. Дитинка вибрала, каже, наприклад, мені подобається ця мишка. А чому вона тобі подобається? Вона каже, бо вона така гарненька, а як вона себе поводить, як, з ким вона спілкується? Вона каже, вона гарна, але в неї є проблеми, там, вона не спілкується з Тетянкою. А як Тетянка виглядає? А Тетянка ось така, от вона виглядає. А чому? Тому що вона завжди яскрава, і на моєму фоні вона виглядає... І багато розмовляє на фоні мишки, так? І ось тоді ми дізнаємося, що з Тетянкою не склалася ситуація. Або складаємо, наприклад, таку казочку, або оповідання дитині, в якому ми кажемо про сором'язливого лева, наприклад. Був досить сором'язливий в далекому, в далекій країні, в далекій долині, жив такий лев, але він був дуже сором'язливий, хоча він і був царем, але боявся виходити на люди. Але сталося якось, і ось продовжимо казочку, дитина слухає, злучаємо інших героїв. Казочку складаємо ми чи разом з дитиною? Що може статися з левом? Дивіться, якщо ми хочемо зробити для дитини корекційну роботу або профілактичну, ми розповідаємо їй казочку, вже складену нами, з якої дитина повинна зробити якісь висновки. І ми просимо її, щоб вона зробила ці висновки і сказала, як вона це зрозуміла. Якщо ми хочемо про дитину дізнатися більше, вона тривожна, так? Або в неї низька самооцінка, дізнатися джерело, чому так. Ми просимо її від імені цього героя, тому що дитина візуалізована себе, представляє цим героєм, буде... Їй легше казати про мишку, ніж про себе, але це буде розповідь безумовно про неї. Ви бачите, наскільки такі цікаві вдалі психологічні моменти, такі маніпулятивні, можливо, певною мірою, але наскільки вони розкривають світ дитини, і вони налаштовують дитину на спілкування, тому що це звичайні іграшки. Ось вони такі знайомі дитині, і нічого складного, або такого агресивного, або, знаєте, тиску якогось з боку дорослих не відбувається. Все відбувається повільно, м'яко, як у світі дитинства. Марина Миколаївна, багато цікавого ще є, ми з вами підготували, між тим час обмежений. Я дуже сподіваюся на наступну зустріч, тому що тут багато аспектів, про які варто говорити, показувати батькам, роз'яснювати, тому що кожного разу дитина – це
цілий світ. І підкорити цей світ або зрозуміти абсолютно дуже складно. Між тим, останні, знаєте, як підсумок нашої розмови, найголовніші моменти, аспекти, на які варто звернути увагу батькам в процесі навчання, якщо у родині вже є першачок. Це, знаєте, такий експрес-тест і, можливо, експрес-поради, будь ласка. Хотілося б сказати батькам, будь ласка, враховуйте індивідуальні особливості. Не женіться, що сусідська якась дитина чогось досягла швидше. Ваша дитина індивідуальна, і ніхто її любити так, як ви, ніколи не буде. І хотілося б дати пораду. Якщо ви хочете виховати гарну дитину, витрачайте на неї двічі менше коштів і двічі більше уваги та любові. Багато, дійсно, і уваги, і любові, як такі прості слова, але наскільки багато вони значать в нашому житті. Можливо, це все, на чому базується наше життя. Дуже дякую, сподіваюся на наступну зустріч. Дякую. Шановні друзі, підходить до завершення. Програма «Це вас хвилює». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.